друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що за 2 години до смерті Фаріон була на записі нової програми, де критикувала самі знаєте кого. Записи намагалися вилучити у справі по вбивстві. Що ж вона там такого сказала, можна тільки здогадуватися. Пані Ірина не мовчала і не любила мовчати. Далі відео в оригіналі. Шановне панство, в мене складається таке враження, що ця засмальцована колода карт, якою грає Зеленський, уже утримала дірки. Вони вже не знають, що вони мають в цій ситуації робити. Ролі чітко розписані, ролі заяложені, ролі банальні, ролі зужиті. І працює це все, насправді, знаєте, на що? Звісно, що на майбутні вибори. Тобто, що робить Зеленський? Готуючи собі в парламент, звісно, фракцію, наприклад, військовиків, і в тій когорті військовиків в першу чергу будуть ось ці матюкальні голови, брутальні голови тих юнцов, які колись служили кому? Авакову. Чемно і гарно служили Авакову, називалися Нацкорпусом, головне завдання якого полягало знищувати Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тому не випадково цей Кротевич і згадує про «Свободу». Очевидно, «Свобода» так пече цього Кротевича, що він навіть тепер не може про це не згадувати. Півроку тому таку виставу було розіграно з Іриною Фаріон, коли основні ролі було відведено у знищенні Ірини Фаріон, Кротевичу і Жоріну, так? І вони вибльовували на мою адресу цілу купу матюків, а Жорін, точно так само, як Кротевич, вимагав, цитую, перевірити мене на факт співпраці з московитами. Тобто, ви бачите, одна й та сама методичка. Одна й та сама методичка працює тільки щодо різних людей, яких треба просто тупо валити або забирати. Я не знаю, хто такий Соболь. Але я знаю, що те, що робить Кротевич і Жорін, з благословення Офісу Президента, це ницо, тупо, нікчемно і не має під собою жодного підґрунтя. Робімо висновок. Не робімо героїв з тих людей, які героями не є. Даймо їм нарешті відсіч, коли будуть вибори, щоб такі люди не приходили до влади. Тому що їхнє основне завдання, на мою думку, це не визволення України від Москви. Це насправді варіант нової Москви всередині України. Їхній бруд, який вони вивели на Фаріон, також про це передусім свідчить. І це лише підтверджує те, що колода карт у Зеленського дуже і дуже обмежена. І кадри, якими він оперує, надто далекі від того, щоб ми могли покладатися на їхню професійність і на їхню відданість реально Україні, а не своєму приватному інтересу. Слава нації! Смерть ворогам. В той же час телеграм-канали з посиланням на слідчого та кримінального швидця зазначає, що, ймовірно, поліція взяла не того, вбивця інша людина. За 1,5 місяці з дня смерті Фаріон петиція вже зібрала необхідну кількість підписів, але вже на сайті Кабміну. Громадянин Михайло Шевелюк отримав 2 ідентичні відповіді від адміністрації сервісу електронних петицій сайту президента на спробу зареєструвати електронну петицію про присвоєння Героя України посмертно Ірині Фаріон. Про це йдеться в розслідування главкома Героя України Ірині Фаріон, як Банкова гальмувала петицію. Суть відмова Банкової зводилася до того, що ініційована петиція президентові України не відповідає визначеним вимогам, а тому її неможливо оприлюднити на сайті глави держави. Тепер детальніше підлеглі Офісу Президента послалися на указ президента Леоніда Кучми від 2 грудня 2002 року під додатками, до якого, до речі, стоїть прізвище екс-глави адміністрації президента, тепер обвинуваченого у держзраді Віктора Медведчука. Цей документ передбачає, що подання про присвоєння звання Героя України мають право носити очільник України, визначені інституції Верховна Рада, Кабінет Міністрів, Конституційний суд, Верховний суд, Офіс Генерального прокурора, міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, а також Комісія державних нагород та геральдики при президентові. Подібна непоступливість з боку адміністрації сервісу електронних петицій сайту президента викликає подив, адже досі сайт петиції рясніє десятками звернень, дивних, провокаційних, спонсорів.
помилками і навіть антидержавних під час війни. Тисячі родичів загиблих воїнів просять Володимира Зеленського відзначити полеглих бійців званням Героя України. Посмертно родини загиблих оборонців, які і соратники та близькі Фаріон, реалізовують своє право бути почутими владою за допомогою форми електронних петицій. Залишається загадкою, чому Банкова зупинила петицію саме Фаріон. Ірочко, ні, пише Лариса Ніцої. Я звинувачую українську владу у тому, що сталося. Це ви влаштували Ірині Фаріон от старакізм і підлаштували до ненависті народ і військо. Це ви з каденції в каденцію фабрикували проти неї справу за справою, викриваючи слова з її контекстів, методично плекаючи з людців відразу до її імені, аби не хотіли її слухати, аби кривилися, аби вважали неадекватною, незважаючи її насправді. Бо тобі, владу, ні теперішній, ні попереднім, ніколи не потрібна була українська Україна. З Московщина Україна – так, європейська Україна – так, англійська Україна – так, лише не українська Україна, будівничим якої вона була. Ти воюєш за територію, владу, для якого майбутнього нашого? Озвучи, ти, владу, зупинно заохочуєш народ України до Змосковщини і з Московщиним постійно демонструєш свою підтримку. Хоч би раз, владу, ти публічно закликала українців переходити на українську, але ж ні, ти боролася з Фаріон, яка за тебе робила твою гуманітарну роботу. У твої плани, владу, не входила та хвиля українізації України, яка вийшла з-під твого контролю. Ти смикнула, владу, що організацію не стримати з Московщенням, від якого несло трупним смородом. Тож ти придумала хитрий трюк з англізацією. Мовляв, тепер англійську краще знатимуть, і замість удосконалити методички викладання чи підготовку вчителів, ти ухвалила закон, яким вивищила англійську мову над українською, як колись вивищувала московську. Ти б ще й закон про хімію ухвалила чи про ботаніку. За твоїм задумом, владу, українці не повинні були чути Фаріон ні з її українізацією, ні з її англізмами і протианглізмами, ні з геном українців, ні з курсиками українською мовою тобі, ні з її політичними оглядами, які відрізнялися від твоїх, владу, єдиних новин, які давно у притомних українця викликають блювотний рефлекс. Ти хотіла, щоб Фаріон мовчала, але їй неможливо було заткнути рота. Це ти, владу, своїми переслідуваннями і публічним бичуванням спонукала до розправи над нею. Це ти підштовхнула, що думка про її знищення правильна, і що ти тепер зробиш, знайдеш якогось бовдора винуватці, влаштуєш нову шоу, чвертвертування, переклавши вину на цю істоту. Ні, це ти своєю риторикою його викликала, переконала в правильності дій. Це твоя вина. Ти, владу, поухвалювала, які хочеш закони, які захищають кого хочеш в цій країні. Лише не українці, де закон про українофобію. Немає, бо ти, владу, і є українофобська. Ти ж сама українців і переслідуєш. Я звинувачую українські ЗМІ, які методично цькували Ірину Фаріон, вихоплюючи з контексту її вислови «ви проститутки і підлабузники», виконували замовлення будь-якої почвари над вами, оберігаючи свої дупи і заробляючи свої срібняки, не думаючи, було б чим велич, якої особистості ви поливаєте брудом. Ви доклалися до її вбивства і звинувачую довбаних патріотів та інтелігенцію, які, бачите, не подобався її тон, то не наривалися, або приходячи її куснути, а тоді скімлячи в кутку, що облизте мали різку віці, чи жалюгідні безмозкі слимаки, заздрісники, безхребетники і мовчуни, які звикли і вашим, і нашим, які не годують усюсюкатися з гнидами, підлаштовуючись під них, як раптом щось колись від них вам вигорить. Ви, які бояться називати речі своїми іменами, словами і не здатні мати стрижень чи дотримуватися принципів, неспроможні відстояти ні себе, ні країну, ні виконати той масив роботи, який робила вона. І навіть тепер у цій трагічній ситуації ви відпускаєте свої сміхуючки в коментарях або пишете про якесь неоднозначне ставлення до неї. Ви, які кривили писки приїжджиці, затьмарені власною гординою, на що це пишете? Бо боїтеся, що якесь недалеке безхребетне сюсюкало спитає у вас, ти що, її підтримуєш? І ви заплямуєте з цим свою незаплямовану нікому не потрібну репутаційку, ви теж доклалися до її знищення. Вона не плакала, вона сміялася вам усім у вічі. Що тепер робити нам? Хто поділяв її погляди? Жодних сліз, лише злість на ворогів. Як казала Ірина Дмитрівна, я зла до зла. Ми не зможемо замість неї зробити те, що вона не доробила. Це втрачено назавжди, і так і не з'явившись на світ. Однак, що найменше, що ми можемо зробити, це перше. Витиснути з влади закон про українофобію Ірина Фаріон, аби це привітала. Друге, бути злими до зла. Не можна зі злом бути добрими, а для добрих – самарятан. На замітку навіть Архангел Михаїл з мечем і Святий Юрій зі списом, а не з цьомчиками. Третє, не нити на кшталт на них, навіть ракети не вплинули, а збудувати кожному навколо себе україномовний простір, щоб ніхто, родич, сусід, благодійник, дитина, незнайома людина, хороший чоловік, а під вашим вухом у спільному з вами просторі не булькатав московської
і не розносив заразу. Робіть зауваження, вимагайте, наполягайте, не відступайте, вона б не мовчала і ви не мовчіть. Четверте, вигадуйте свої способи, як продовжити її справу з назвою «Українська Україна». У важких ситуаціях питайте себе, як зробила б Фаріон, а отак гордо підняла б голову і з усмішкою на устах. Не дочекаєтеся, пішла б крізь натовп, далі робити своє. Наш Бандера у спідниці, наша не всім зручна правда, яка без викрутасів називала все своїми іменами. Наше невичерпне джерело енергії і сили, наш будитель, слова якої пробуджували маси від сплячки, і вони ставали українцями. З найгірших ситуацій ти завжди виходила переможцем. Ніщо тебе не спиняло, ні наклепи, ні насмішки, ні презирство блюзнірів, ні переслідування спинила куля. Дорога Ірино, ти так і не підписала мені свої протианглізми. Все думали, що встигнеш, а попереду ще стільки часу і роботи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом!